питань щодо підтримки. Очільник Одеської військової адміністрації Максим Марченко означив головні завдання, які стоять перед регіональною владою наразі. Якщо оборонний напрямок – це питання, яке апріорі існує під час воєнного стану, то проблема забезпечення безперебійного постачання їжі може виникнути у разі найгіршого варіанту розвитку подій. Він наразі маловирогідний, але треба бути готовими до всього, кажуть чиновники. Проблема, яка є, це збір та підготовка продуктів харчування, життєдіяльності для імовірної окупації. Для того, щоб ми в спромозі було забезпечити харчуванням населення на протязі одного місяця. Крім того, депутати обласної ради одноголосно прийняли рішення щодо звернення до президента України, парламенту та Кабінету міністрів щодо контролю за цінами. Це пов'язано із тим, що деякі торговельні мережі необґрунтовано завищують вартість продуктів харчування та засобів гігієни для громадян.